Так, ну і кому цікаво, все ж таки я вирішив зняти на відео, хоча там, напевно, більше половини не буде видно. Все ж таки зніму кабель менеджмент. Хоча це, напевно, найдовше часу займає при збірці комп'ютера, але можливо комусь буде цікаво. Тож, напевно, будемо відразу це все вимикаємо. Так. Буду комп'ютер ставити так, час від часу, тому що лежачи нема доступу. Хоча так, є доступ. Ні, але все одно ж ви нічого не побачите. Тому нехай так буде. Так, відразу дивимося, де це все можна заховати. Заховати можна, починаючи ось звідси. Так, все, абсолютно в корпусі нічого від передньої панелі немає, як бачите. Куди б ще оце засунути? Сюди, через верх не вистачить проводу. Так, не вистачить проводу. Нехай поки так буде. Так, і було вживлене. Куди ж це все дівати, а? Так, ну, відеокарта у нас на скільки? 6? 6, так. Тож один треба, інший не треба. Ага, стоп. Давайте розпочнемо включення центрального процесора. Живлення центрального процесора. Це, як завжди, показує практика. Так, ну там, звичайно, нема куди його підсунути. Так, стоп, це не той провід, не той. Ось він. Центрального процесора живлення. Так, беремо. І поїхали. Хоча все ж таки, напевно, не вийде робити. Я зря так тягнув. А, стоп. Там же виємка на корпусі є. Все. Можна. Тут кабель менеджмент робити. Це я не додивився все. І в невеличкому огляді теж я помилився. Ну що, буває. Всяке буває. Головне все ж таки додивитися. Так, процесор є. Живлення процесора. Що тут далі? Ага, материнська плата. Так точно. Це з процесором. Найважче це прокладати. Спробую через верхній, але не знаю, чи вийде. О, здається, вийшло. Лишається питання, чи вистачить довжини кабелю. Все-таки пустить на нижній.
таки краще пишу на нижню, бо виходить воно тяжко. Це не дуже добре. І тут ще й привід мішає. Що там, вам щось видно? Ні, не видно. Не видно. Кажется. Так, обережно вставляємо 24 піна, тому що, як я вже казав, материнські плати липенькі такі. І звісно ж треба дивитися, краще підтримувати материнську плату з іншої сторони. І дивитися, щоб роз'єм став. Я так пальцем перевіряю. О, ну, там не дуже видно, тому пальцем перевіряю. Так, є. Живлення материнської плати є. Далі що у нас тут лишилось? Так, відеокарта 1, відеокарта 2. Нам лише один треба, так? Угу. Розплутуємо. Так, розплутаємо. Що у нас тут лишається? Багато SATA, кілька молексів, навіть живлення на дисковод є. Не на дисковод, а на цей. На флопі диск. Ну, бувають такі ще з таким живленням реопаси всякі. Передні панелі там. Так, значить SATA нам треба. Молекси нам не треба. 2 SATA є. Є. Ще розплутуємо. Ой, це я вже втік з камери знову. Так, розплутали, значить, провода. Тож, це, я думаю, можна навіть на один повісити. А, стоп, не можна, не можна. Не вистачить. Значить, один провід буде йти на жорсткий диск. Точніше на SSD, а інший на привід DVD. Що я граюсь, якщо все рівно всі провода треба туди протягувати. Що я по одному граюся. Ось все, в корпусі проводів зайвих немає. Ну це ми потім поправимо. Тепер пропоную розібрати з передньої панелі. Так, значить, що це у нас тут? Так, це теж передня панель. Ага, вот. Вон там. Так, значит, разделяем USB 3.0.
USB 3.0, тому десь отут. Десь тут витягнемо USB 3.0. Все інше, що тут у нас? Передня панель, USB, аудіо і кнопочки. Це, я думаю, якраз ось цей отвір. Якраз добре, що він тут є. Так. Ми там загубили переднє підключення звукових виходів. Загубили. Так. Так, це є, це теж є. Повертаємось назад, дивимося, що тут у нас відбувається. Ага, у нас тут хавос. Хавос. Так, от так. Якось. Як я казав, що це не дуже швидка процедура. Це, так би мовити, творчість покладання кабелю. Так, поки так. Так, це... Ні, не цей. З прямим підключенням, де? Ось. Прямим підключенням. На SSD. Звичайно, заховали цей SSD, як тільки змогли. Підключати край дуже неважко. Дуже нелегко. Дуже неважко. О, все, підключили. Провід відразу ховаємо в нішу для жорстких дисків. Так, ще один SATA. Готовимо для DVD. Так, це не SATA, це не SATA, от SATA. Напевно, ось туди засовуємо, це поверх опустимо. Поверх привода пустимо. Остатки проводу. Да, думаю, десь так. Що у нас лишилось? Значить, молекси нам геть не потрібні. Сюди HDD відсік. Так, лишилася одна із, ну, не знаю яка тут. Ця, напевно. Тут треба його подавати. Ну, десь на цей, думаю, якраз. Якраз там, де є материнська плата. Так, є. Цей, а цей сюди для HDD. Це потім все стяжечками. І ще раз стяжечками. Так, це у нас на відеокарту. Є. Ага, давайте привід відразу підключимо оптичних дисків. Цікаво йде, ну ладно, це у нас вийде. Не, хоча може звичайно собі заховати. Ну, потім побачу. Поки нехай так буде. Краще все-таки назад вивести, бо там провід щось на продовженні ламається. Краще все ж таки назад.
Назад і в корзину. Є. Тепер що у нас? Передня панель. Передня панель. USB зараз підключимо, щоб тут не клімпалось під рукою. Навіть можна так зробити, що тут провід такий жорстковатий. Ще назад. Назаду витягну. Дев'ятку. Так, є. Передня панель. Ну, приступимо до передньої панелі. Так, значить USB. USB є. Далі. Передня панель. Ага, бачу передню панель. Теж є. Так, добре. Ну і передні кнопочки. Тут, звичайно, ніхто нічого писати не буде, це треба лізти в мануал до материнської плати. У цьому бюджеті ніхто нічого не пише. Я зрозумів. Так, значить, перший HDD LED. Ох, і невдобно ж. Так, все, понял. HDD LED. Плюс. Плюс-минус есть. HDD LED есть. Далее. Reset switch. Reset switch. Це power. Вот, reset switch есть таке. І лишилось, що тут Power і Power LED. Power LED значить у нас зверху. Так, плюс-мінус рівняємо. Power SLI. Так, теж зрозуміло. Все підключено. Можна провода викидувати назад. Ну і все, залишилось лише ззаду, позаду його там все вкласти, затягнути. І все, можна встановлювати Windows. Але ж також залишилась встановка відеокарти. Так, відеокарта. Виламуємо ще один слот для неї. Так.
Відкриваємо защёлку на сокеті, на роз'ємі відеокарти. І вставляємо. Для того, щоб виняти, так само відкриваємо і виймаємо. Так, все ми вставили відеокарту. Так, закручуємо гвинтики. Таке дурне оце з цими штуками придумав. Так сильно не нажимаю. Зараз цією фігнею розберемося. Винтики мішають. Не дуже тут це все продумано. Порти не посередині роз'єму задніх, точніше задніх виходів на блоки на корпусі стоять. Щось тут діпку пошкодували ззаді зробити поточніше, поякісніше. Отак якось відеокарту встановили. Бачите, тут воно не по центру виходить. Ну це так в багатьох блоках. Навіть в мене
у фрактал дизайні теж не виходить поставити. Ну і підключаємо відеокарту. О, не зрозумів. А, ні, є. Все, вибачаюсь, це я не додивився. Тут просто по-іншому підключення зроблено. Зазвичай защёлка вниз іде, а тут зверху. Ну, може мені так просто попадалось. Зараз подивимось, який провод краще вигнутий для підключення. Ага, цей краще. Все. Хоп, і все. Цей пін без діла залишається. Я вам, можливо, так лишу, можливо, прикручу. Так, повертаємо назад. І туди ховаємо. Ну, ось якось так в комп'ютері зібраний. Це я все потім доскреплюю. Ну і вже десь буде остання фотографія. Напевно, в групі ВКонтакті буде остання фотографія. Як буде виглядати збірка. Тож, всім дякую ще раз, хто залишався з нами, хто додивився до кінця. Збирайте якісні, гарні комплектуючі для свого комп'ютера, підбирайте. І не ведіться на маркетологічний розвід. Розіграш і прочу всяку фігню, яку вони творять. Не ведіться. Дякую за увагу. Всім щасливо.